Вітаю усіх, хто зараз дивиться Майдан ТБ. Майдан ТБ таки дістає, як то кажуть, можновладців в усіх сенсах, тому що відмовили нам в акредитації Верховну Раду. А через те, що на Майдані ТБ ми нагадували можновладцям, що треба працювати, зараз війна, і працювати без перерв, без канікул. Ну і декого, звичайно, критикували, ви знаєте, за що. І от немає акредитації до Верховної Ради у нашого, так би мовити, органу масової інформації. Але вчора наші колеги в Харкові, Полтаві, Ужгороді, в Києві вийшли на флешмоби, які руйнують, хочуть зруйнувати, і треба зруйнувати цю глибоко корупційну схему так званого створення ПАТ, суспільне телебачення, публічне акціонерне товариство, тобто роздержавлення, знищення засобів масової інформації, державних, радіо і телебачення, і натомість створення того, повірте мені, я створюю проєкти телеканалів. Цей проєкт корупційний потребує від держави щонайменше до того, що продадуть оці всі і нас, працівників, і продадуть будинки, продадуть архіви, і продадуть все, що коштує мільярди, за декілька сотень мільйонів, і ще півмільярда від держави в час війни. Ну, що ж, такі реалії. Але проти цих реалій бореться наш постійний експерт, який по четвергах ви зустрічаєте з Миколою Григоровичем Маломужем, який, як учасник Всесвітнього форуму, про це ми говорили минулого разу, зустрічався з багатьма керівниками різних країн, які зараз почали вже діяти проти Росії, ну, так би мовити, врегульовувати питання більш активно щодо війни в нашій країні. Микола Григорійович, ну, а вчора ви провели ще дуже авторитетний форум, уже продовження того, що є, про це теж будемо говорити, але от наслідки того саміту, на якому ви були, про який ми говорили, і бачимо, що пішло. Я також підтверджую, що реальні дії на стратегічному рівні, тому що під час зустрічі з керівниками світу, які відбулися 3-8, це 5 днів буквально, в Омані, це якраз рівень стратегічний, тобто перші, другі особи країн світу, США, Європейського Союзу, Китаю, Японії, Індії, Австралії, Бразилії, 128 керівників. Це потужний світовий форум, визначає перспективу світу. І була якраз презентована ситуація, виходячи з глобальних проблем людства і конфронтації якраз, і ядерної, і гонки озброєнь, можливо, перехід до гарячої війни і втрати взагалі життя, перспектив людства. І інші теми, пов'язані з розвалом територій і тому подібне, це якраз загострив опозицію. Я її виклав якраз чітко, як ми бачимо зараз, і якраз центр, можливо, так сказати, прогресу в регулюванні ситуації, або навпаки, ескалації, знаходиться в Україні, як сказав, ключ. І тому вийшли на умову Хенсельки-2, це на стратегічний проект, який передбачав би участь країн двадцятки в цьому проєкті, може більший широкий формат, Росія і Україна. Але здійснити це поетапно. І першочергова ситуація була відзначена як перші кроки по Україні. Зразу буквально на слідуючий день після закінчення саміту Ангела Меркель заявила про те, що вже є політичний проєкт стратегічного рівня. Тут же Франсуа Олан, президент Франції, поїхав в Москву і чітко висловив позицію по врегулюванню і відносно активної участі Російської Федерації в цьому процесі і зменшення агресивної дій на сході нашої держави. Точно в такий же період приїхав голова Держдепартаменту Керрі, зустрівся з Лавровим, зустрівся з керівництвом Росії, також висловив свої позиції, свої моделі. І після цього, відповідно, формат, який ми перший формат, поки невеликий, передбачали, поки він телефонний, але це вже високий формат Великобританія, Німеччина, Франція, Росія, Україна. І це якраз вирішення питань, поки на тактичному рівні, щодо виконання Мінських поки угод, а подальшому це формування великої стратегічної програми, врегулювання світових проблем і ключове питання – це по Україні. Ми маємо конкретні вже дії, вони знизили рівень напруги на Сході, зменшено кількість обстріл, відпрацьована модель все-таки переговорного процесу обміну полоненими, ідентифікація іноземних військ і контроль кордону. Ще складна ситуація. Ми не можемо говорити, що вже все пішло дуже потужно, на позитиві, але перші кроки зроблено. Я думаю, що велика повинна бути робота, це початковий етап, і воно не піде в тому ключі, що от якраз президент України, уряд там заявив, все пішло. Це слова. Тут треба конкретна глибока робота і конкретні подальші дії. Але поряд з цим
це, зрозуміло, укріплення нашої системи оборони, безпеки, яке буде забезпечувати ефективні переговори і ефективну нашу позицію. Тому що до цього часу вона була слабка і працював путінський формат. З другого боку, ми говоримо про те, що і наше суспільство, наше потужне середовище всіх сфер діяльності – оборони, безпеки, громад, юристи, економісти, дипломати – готові сприяти цьому процесу. Якраз те, що ми говорили відносно нашого форуму, який відбувся вчора. Але я хочу буквально пару слів сказати щодо тієї акції, які ви зорієнтувалися. Ми не дозволимо зараз нікому, ні адміністрації президента, включаючи главу держави, ні уряду, ні Верховної Ради, іти за корупційними схемами, особливо пов'язані з формуванням нових корупційних схем в урядових структурах, в енергетичному секторі, в митниці, наприклад, МВС, відповідно, в, так сказати, роздержавлені засоби масової інформації, перетворення нових корупційних схем. Ніхто не дозволить, тому що вже піднялося більше мільйона людей на реальні напрямки протидії, формування нових підходів, чесних, правових, моральних, але професійних. Якщо громадське, то ви бачите, зрозуміло, це повинно бути обговорено глибоко на громадських фахівцями, учасниками цього процесу. Кілька варіантів нормальних людських. Уже розроблені є. Так. І тому, і вчора відбулися масові виступи і по лінії засобів масової інформації, відбулися, відповідно, виступи представників профспілок, представників правоохоронних органів, які жорстко заявили проти корупції. А так вони прямо від Кабміну прийшли до вас? Правоохоронних органах і прямо прийшли на наш форум, вони учасники нашого форуму, сказали, ні. От якраз корупційні схеми в МВС при призначенні на посади, при кришуванні, відповідно, тіньових структур. І це якраз той потужний порив, який дійсно зараз показує народ України. Активна частина населення не дозволить нікому з керівників іти за старими корупційними схемами, клановими схемами, міждержавними корупційними схемами, прямо скажу, і як на Сході з Російською Федерацією, так і з іншими країнами. Якраз ця позиція покаже реальне народовладдя, покаже реальні шляхи виходу з кризової ситуації не за рахунок людей і вдасть нову перспективу нашій державі. Микола Григорович, ну, тепер і наші телеглядачі розуміють, чому нам не дають акредитацію до Верховної Ради, хоча нам потрібно іноді там спілкуватися з чесними депутатами. От щодо обороноздатності, зараз призначено нового секретаря РНБО. Наскільки це вплине на підкилимні домовленості, які відчуваються? Я от просто, моя колега з 1+1, кореспондент військовий, показала усім, усьому українському народу, як йшла ротація так звана кіборгів в Донецькому аеропорту. І що там за підкилимні такі діють якісь такі течії, коли наших вбивають і це... А для картинки оцей ротація, там все таке, яку проводять, в принципі, контролюють російські бандити. Що це, от, в принципі, вплине секретар НБО на ці, зменшить він вплив або зовсім відкине ці підкилимні домовленості? Вчора, що продовження, так, якраз так, хочу так. Якраз і у вас на форумі теж було. Вчора зібралося 360 учасників форуму, це всі генерали Збройних сил України, всіх видів Збройних сил, МВС, всіх структур, СБУ, розвиток, прикордонників, військово-морських сил. Це теоретики, великі керівники великих академій, але це і академіки наші, академії наук, ректори вузів, дипломати, юристи, і саме головне, 2250 громад, асоціації величезні. Ну, весь український народ. По всім напрямкам. Це і оборона, безпека, економіка, фінанси, гуманітарний сектор, академіки і студенти, всі, все студентство України. Це представники медичної палати, які показали всі проблеми. Це пенсіонери, це жінки України, величезні громади, 1650 громад України. Тобто весь український народ. Більше мільйона людей представляють в реальних, активних, так сказати, вимірах. Тому були дані оцінки і тим діям, які сьогодні відбуваються. І ми говоримо, було заявлено, що те керівництво, яке приходить, і в тому числі на Раду національної безпеки і оборони, за 9 місяців, привело до серйозних проблем в державі, до втрати Криму, до конфронтації на Сходу, до неефективних дій протидії Російській Федерації і досягнуто домовленості на стратегічному рівні з великими країнами, які могли впливати на ситуацію, змушення Путіна до зменшення агресивності і тоді миру встановлення і, відповідно, великого діалогу з представниками навіть з Криму спочатку, Сходу, Півдня, які упередили такі дії. Це звучало чітко, і ці люди, які зараз очолюють, знову ж, і РНБО, і, відповідно, Кабмін, вони 9 місяців вже знаходяться при владі. Так, так. І це наслідки цієї діяльності.
багатьма експертами, великими керівниками різних рівнів, які займали міністерські пости, заступники міністрів, академіки, юристи, гуманітарії, правозахисники і, саме головне, громади від села, селища, міста, області заявили про те, що йде практично геноцид. Тому що програма уряду, вона була проаналізована, продемонстрована на ціло на що? На прохання грошей, на отримання кредитів, заходження в нові боргові ями, але не на новий прогрес. А це зниження, відповідно, соціальних стандартів, а це прозвучало вчора глибокий аналіз, що люди вже не можуть оплатити навіть ЖКХ. Я не говорю про нормальне харчування, лікування, одяг, переїзди і тому подібне. Те, що людині дихати треба тільки, уже практично і це не працює. Це фактично геноцид. Держава не вміє справитися з ситуацією. Треба задіяти потужних антикризових менеджерів. Ті, що прийшли, не антикризові менеджери. Вони заявили про те, що ми в дефолті, міністр економіки. Інші заявили, ми перейдемо до платної медицини. Третій заявив про те, що ми перейдемо до платної освіти. Тобто не візаси будуть. Тобто що з бідних людей, вони поїдуть піде потім до себе в країну. Так, і зробили. Яким так чином? Тобто нам треба що, очистити територію, як говорилося вчора на нашій нараді? Ми цього не допустимо. Активність людей, вона націлена на прогрес, на конструктив, на професіоналізм. І будемо змушувати цю владу діяти відповідно високого рівня на професійному рівні, на інтереси людини, а не проти людини, за счет людини. Нехай ми зараз поставимо ще раз питання, наголошую. Ніхто, і на форумі прозвучало, не вийшов на повернення грошей, 147 мільярдів. Ніхто не вийшов на варіант знищення тіньових схем, які зараз працюють і у владі, і в центральній, і в регіональній знаходяться, і все виводиться за кордон. І по цим структурам, а це десятки-десятки мільярдів доларів, ніхто не вдарив, а по копійці, хоча з людей зняти, іде на війну, на відповідь на пенсійне забезпечення, зараз на, буде на медицину, на освіту і на все, що завгодно. І саме головне, ще й ціни на все підняли, і давайте ще люди далі. Ми і так, фактично, це вся громада забезпечує всі батальйони Збройні Сили на 80-90% гуманітарною допомогою. І прямо командири, не хтось там щось говорить. Командири говорять, якби не ви, в нас би нічого не було. Вчора нагороджували якраз великих людей середнього рівня, малого бізнесу, які вишукували останні кошти, грузили ці автомобілі і не сприяв їм ніхто, і везли туди на фронт. Так, а там вже часто намагалися це використати в тіньових схемах. І вже контрабандні варіанти, і вже контрабанд наркотиків, про що ми говоримо. Зараз поставили батальйони братства, яке вчора приймав участь, що ми цього не допустимо, щоб ті керівники, які вже військові, інші тіньовики, вже використовували зону АТО для таких каналів. Вже створені потужні, активні сили внутрішньої безпеки, внутрішнього правопорядку, активісти, військові вже батальйонне братство, яке дійсно буде в цьому протидіяти, буде змушувати і СБУ, і відповідно підрозділ Збройних сил МВС діяти в правовому полі і не допускати таких негативних явищ, тому що це вдарить по нашій оборонній безпеці, по моральному стану наших військових, і це недопустимо цей період. Микола Григорович, ну вчора говорили, я знаю, люди на цьому ви говорите і конкретно пропонуєте відібрати у тих бандюг, які втекли. Ну втекли, все, а мільярди. Держава не робить якихось конкретних рухів. А якби робилося це вже хоча б півроку тому почали, то мабуть, що хоча б половину того, цих 130 чи більше мільярдів, повернути і все, і проблеми всі фінансові вирішені державою. З березня місяця це величезний час. Оце 9 місяців пройшло рівно. Я чітко запитував керівників держав, і віце-прем'єрів, і були керівники спецслужб великих країн. От я говорю, який механізм? Так. В ваших країнах по міжнародним фінансовим злочинам проходить. Вони дають чітко картину, які проходять запити, як створюються відповідно робочі групи, як відпрацьовуються правові механізми повернення. Я говорю, по часу, от ми визначили конкретно по напрямкам, по країнам, по офшорним зонам, я просто скажу, 140 мільярдів, 40-50 мільярдів за півроку, не за 9 місяців, можна повернути в Україну при ефективних діях Генпрокуратури, Мін'юстиції, фінансової розвідки, спецслужб, які сприяли цьому процесу, з дружніми спецслужбами і фінансовими службами, відповідно, тих країн, які б допомагали, які б вивели на правовий рівень, і тоді через банківську систему, через структури державні, де вони осіли, це було вирішено. Але навіть по грошам Павла Лазаренка, навіть всі періоди і зараз ми нічого не маємо, навіть по тим грошам. Хоча бувший прокурор Марта Борщ
А вона вказує, вона прийшла адвокатом, давайте я включусь в процес, от невеличка там буде, 1% за те, що вона буде виконувати ці функції, це її зарплата. Але всі інші, 99,9% грошей повернути будуть. Ті не повернути до цього часу, ніхто не зацікавлений. І це масово, яке вийшло, за кордон ніхто ніякого кроку не зробив. Мало того, бізнес режиму Януковича ефективно працює. І ми маємо конкретні факти, навіть в Україні. І продовжуються нові контракти, і Іванющенка, і інших, так сказати, великих потужних олігархів. Все працює на ту модель. Чому? Тому що це спаяні структури. І з діючою владою, і з тим, хто їх фінансував на вибори, хто їх підтримував, хто забезпечував. І тут не треба нас дурити. Ми все це прекрасно глибоко знаємо. І не знаємо там, типа, що я як керівник спецслужби, а знають все співтовариство. Вчора про це відверто було заявлено. І всі заявили, будемо все це розкривати, будемо говорити чесно, правдиво. От діяти в легітимний спосіб, я підкреслюю, щоб там уже в нас не було спекуляцій, тому що починають вже попереджувати, то там не підходить і тому подібне. Ага. Це чесна позиція народу. І вона буде далі відстояна всіма засобами, легітимними, але масами, відкритими. І не вдасться зараз знищити засоби масової інформації, щоб ці позиції не висловлювалися і прогрес не йшов в країні. І я гадаю, що ви зрозуміли, от Микола Григорович виклав реальний механізм, яким влада не цікавилася, як би він не кричав на всіх, не хочуть чути. А відмазується тим, що це ж зарубіжні фірми, до нас не підуть інвестори. Які інвестори, коли пан Фірташ – це, так би мовити, священна корова, його не чіпають, тому що він, мабуть, що спонсором був для багатьох тих, хто зараз при владі. І, а пан Фірташ, Могилєвич, Путін – це ланцюжок, який, Микола Григорович, ну вам, як фахівцю високої кваліфікації в цій сфері, це відомо. І відомо тепер всім, навіть дітям маленьким. Що? Ну, в цій так ситуації, я хочу сказати, що існують міжнародні багаторічні схеми відмивання грошей газових, нафтових, металургійних, по твелам, по електроенергетиці, по контрабанді, по наркотикам, які ніяким чином зараз не припинені. Вони пересікалися практично з цією владою, з цих президентів, навіть при самих демократичних устроях. Точно так же діють зараз. Всі структури політичні на цьому росли. Вони з цими кланами співпрацювали. Відповідно, цей механізм працює зараз більш скрито, більш цинічно приховується і все інше. Але обов'язково ці структури зав'язані були і на керівництво російської федерації, включаючи Путіна. Це були великі потоки, які йшли відповідними мільярдними, підкреслюю, доларовими потоками, конкретно під конкретні особи перших лідерів держав, розподілялися як Росії, України. Відповідно, кооперація в інших гаузях, і вона продовжується. Тому в даний момент ці теми зараз стають на народний осуд, і ми будемо жорстко ставити питання про очищення людей. Вчора президент заявив про те, що ми звільнимося від олігархів. Та вони тут знаходяться, розпочинаючи відповідно в органах влади, адміністрації і тому подібне. Що ми не бачимо мільярдерів? Це не олігархи? Ну, на чому виросли? Я просто скажу по практиці. Ці люди, ні один не прийшов і не надбав свій бізнес без захоплення державної власності, без хабарів, відповідно, без системних впливів на посадовців, спочатку з перших рівнів, правоохоронців, податківців і суди. І тепер вони кричать про те, що ми проти корупції і тому подібне. Самі створивши цю корупцію, виживши за рахунок, піднявши за цією корупцією, створивши ці схеми, а тепер начебто будуть боротися. Це просто іде цинічний обман людей. Ще основне, ну це ж не приховано. Це ми не тільки з вами говоримо, це говорять всі люди, які елементарно бачать. На антикорупційне бюро. Що, для чого? Для того, щоб уже, як в уряді, хтось буде з іноземців вирішувати щось, так і корупція буде боротися. Я хочу це наголосити так. Перше. Те, що ми говорили про РНБО, що не прийшов той персонал високого рівня, який би згенерував ситуацію політичну, оперативну, військову, міжнародну, і вийшов на новий рівень. Точно так же в системі наших органів влади, перше, урядовців, правоохоронців, у нас є потужні національні кадри, які не вигідно допускати, тому що глибоко знають ситуацію. А взяти іноземця, відповідно його поставити, він цій ситуації глибоко не зможе зорієнтуватися, він щось буде намагатися і тому подібне, але ця машина, яка існує, вона не дозволить їм провести кардинальних змін. Якщо він десь буде вникати в системи, особливо глибокі, корупційні, тіньові і тому подібне, він буде або відсторонюватися, або буде зміщений. Ці люди можуть діяти на локальному рівні, в себе, в своїй країні, і нехай би вони там діяли. Невелика країна, 3-3,5 мільйони. У нас все-таки 46 мільйонів людей. Величезна країна з своїми традиціями,
Є, відповідно, ті люди, які показали своїм життям, своєю професійною роботою. І вчора на форумі вони присутні були, це всі люди, які реально готові приймати участь в всіх сферах діяльності, починаючи від оборонної, безпекової, правоохоронної, але глибокі економісти, глибокі інвестори, як починаючи інноваційної напрямки, академік Згуровський, але вчора поєднання було і розробників, прозвучало, показали вчора, це ж кожна сфера була висвітлена, і охорона здоров'я, освіта, наука і тому подібне, але і енергетика. Академік показав, як діють всі прибори і машини тут же на місці, без ніякого включення в розетку. Все освітлення, тобто, без ніякого контакту. Альтернативна енергетика є, а ніхто не... 8 проєктів продемонстровано, люди були просто здивовані. І вони не пропускають ці проєкти, тому що владі невигідно. Це монополія. А зараз йде вірне відключення. Зараз люди піднялися всі, вже знищені, вже електроприбори, побутова техніка, котли, вже мерзнуть батареї в людей, в містах і селах. Ми платимо Ахметову, ми ж не платимо державі. І живуть, що сказати, я пам'ятаю, на початку 60-х років, коли не було так світла, коли жив в темноті, оце люди живуть зараз в темноті, ми повернулися до прошлого століття, в самі гірші часи, кризові, а це абсурд, коли 21 століття, передова європейська держава, виходить по такий регрес, що повертається в середньовіччя. Оце вчора прозвучало, що цього не буде. Люди прогресивні, сильні, професійні, не допустять. Тому що це алогічно, що ми входимо в цю систему. А за рахунок людей, що працюють великі компанії, працюють великі олігархічні структури, їхні офіси, а в селах підійти от під Києвом, Черкащина, далі я проїхався декілька днів, люди в темноті, темно, холодно, темно, мертві, в 6 годин до 8, з 8 до 10 вже все. Людині нема чого робити, людина не може ні працювати, ні вчитися, діти, тому що треба під газовою лампою знову повертатися 50-ті роки прошлого століття. Оце реалість життя, а ми про це все закриваємо. Там щось там трохи не спрацювало, а це тимчасово, ж, а це там якась ситуація. Ми торгували електроенергією. Це вже... системно, системно, і ми не давайте закривати очі. Вчора були всі області, включаючи Донецьку, Луганську, і це конкретні факти. Люди прямо свідчать, що відбувається. І мало того, вони пропонують, як вийти з ситуації. І за рахунок якраз відсічення цих всіх олігархів, вчора прозвучало, як ми даємо, ще Кучмі давали, 20,5 мільярдів кубометрів газу достатньо для побутового забезпечення населення і теплокупернерго. По цінам в 10 разів нижче, а то й нижче, чим світові зараз ціни. Для себе ми могли в кризовий період це зробити, позбавивши олігархів можливість продавати дешевий газ за кордон по світовим цінам і знову ж набивати свої кармани. Закриваємо очі, тихенько про це все мовчимо, але населення зараз перебуває в жахливому стані. Піднімаємо вже тут ціни на газ, на електроенергію, вимикаємо електроенергію, зараз на ЖКХ. І оце весь процес, оце реалії, тому що все знаходиться в олігархічних кланах обленерго, облгази, ну, це ж їх, всі це в їх руках. Тобто десь 10, 12, 15, скажімо, олігархів для держави цієї, от, яка у нас є, вони цінніші, ніж 43 мільйони, у нас вже 43 мільйони населення. Людей, на яких ця держава тримається, які воюють, от, до речі, щодо, знов-таки, ми не бачимо кваліфікованого керівництва, як би там не було, збройні сили, люди, патріоти воюють, зараз багато хто просто не хоче йти на мобілізацію, тому що розуміють, що командують ними люди, які посилають їх просто на смерть, і нічого, прогресу немає. Так, і війна вже використовується в політичних цілях і в кланових цілях. Якщо там вже йде тіньові бізнес і все інше, вже люди розуміють, що во ім'я чого, як вони так говорять. Вчора були представники всіх батальйонів у нас, і вони реально показали ситуацію, наскільки йде незабезпечення, які йдуть тіньові домовленості, невивірені команди, постійно проводяться атаки, вони не можуть відповідно діяти ефективно, нема погоджених позицій, консолідації. До цього часу ми скільки говорили про потужне оперативне командування, зрозуміло, потужний системний штаб, який координував всю роботу, наша виважена позиція по всьому периметру, так сказати, наших бойових дій, конкретні завдання, відповідно, бойовий дух, переозброєння, я наголошую, теж 9 місяців достатньо, я знаю, по всій системі військово-промислового комплексу достатньо дати перші зразки танків, БТРів, нових ракетних комплексів, озброєння. Вчора генерал-полковник Лопата виступав, говорить, колосальна кількість озброєння, які знаходилися в Україні. Колосально. Так торгували армії. Продавали. І все продано, говорить. О. І зараз воно йде продажа. І, або фактично це законсервовано. Нічого системно відомо, щоб такого високого рівня, а тим більше новітнє озброєння, яке ми давали на
по лінії ВТС в 7 країн світу і вигравали тендери в свій час. А свою армію, хоча ми ставили питання, на РНБО не переозброїли. І до цього часу не переозброїли, щоб такі були комплекси, що ніякі танкові бригади, ніякі БТРи, гради не могли досягнути. Ми їх поражали б тільки так. Нам дають навіть наші партнери з-за кордону ці засоби, але це не то, знову ж не носиться. По 4-5 місяців йде дозвіл, щоб передала одна із передових країн нові комплекси наведення, які б всі танки крошили б зразу на полі боя. Але до цього часу не введені, і КБ «Луч» не може до цього часу ввести, якщо ми говоримо про конкретний наш комплекс. А це те, що дала можливість знецінити любі зусилля і Збройних сил Росії, і бойовиків, і, відповідно, вийти на новий якісний рівень нашої оборони безпеки. Значить, це рука, знов-таки, Кремля десь в цьому. Інакше, якщо супротивник має інформацію і стримує розвиток подій, і йому вигідно таке керівництво тим, що називається АТО, чомусь це... треба вже назвати це війною, це було простіше. Знаєте, ніхто не взяв на себе відповідальність. Зрозуміло, йде велика гра. І в цій ситуації зрозуміло, що і далі ми бачимо, що цей формат не буде реалізований. Тому я зараз більше ставку роблю якраз на те, що все-таки той модель регулювання потужних сил, але першого рівня, якраз включився для того, щоб змусити і Путіна, відповідно, і наше керівництво вийти на реальну модель регулювання по всьому напрямку. А тоді вийти на здачу бойовиків, на відбудову Донбасу, але повернення 600-700 тисяч туди, з нашої центральної України. А це вже нова концепція якраз. І відбудова житла, шкіл, лікарень, інфраструктури, і нова відбудова економіки. Це якраз те, яке дасть можливість розвивати і ці регіони. Але це нові статуси для території. Вчора чітко поставив питання про місцеве самоврядування. Якраз, і ми визначали, ні Верховна Рада, саме перші дні, хоча жорстко заявляла, буде зняти імунітет всіх, президента, прем'єра, не зняли. Зразу прийняти закон про місцеве самоврядування, передані відповідні повноваження місцевим самоврядуванням, включаючи тоді перспективу, щоб і донеччани там могли вже якимось бачити перспективу. Не зроблено. То всі пункти, які були звані президентом, кандидатами, відповідно, в депутати, тоді вже депутатами, не реалізовані. І все відкладається не на часі, інші є проблеми. Програму прийняла, яка не дає перспектив. І, відповідно, в цій ситуації включається громадсько-політичний рух, включається великий фаховий рівень, включаються активісти з цих сфер діяльності. І я думаю, що засоби масової інформації забезпечать цей процес. Та я думаю, що ми будемо, як і раніше, працювати з вами спільно, дуже щільно. От як підтвердження того, що ви казали, звернення Української асоціації районних та обласних рад до Верховної Ради, Президента і Кабінету міністрів щодо розвалу державних теле- і радіокомпаній. Це неприпустимо, як пишуть автори цього відкритого листа, і громади усіх рівнів будуть підніматися проти цього. Ну, нащо це іще збурювати громадськість корупційними схемами? Давайте нормально домовлятися. Ви нас не акредитуєте, ображаєтесь на нас, але це правда. І, Микола Григорович, спасибі вам за те, що ви проінформували якраз про те, що відбулося після того, як ви зустрілися на саміті з керівниками держав. Вони одразу відреагували. Якщо по-людськи до людей, то і до нас по-людськи. Я думаю, що так воно і буде. І ми подякуємо нашому експерту і будемо чекати нових зустрічей в цій студії «Майдану ТБ». Лишайтеся з нами, далі буде.